Новий навчальний рік для майже пів тисячі школярів Славути розпочнеться в новому ліцеї, розповів Суспільному міський голова Василь Сидор. Формували викладачі самостійно, я маю в виду кольори, всі підбирали, як викрасити. Тут є туалети, тут є вивальнички. За його словами, навчальний заклад будували з нуля. Спочатку до 2021 року за державні гроші, далі за кошти громади. Загальний кошторис на 56 мільйонів і плюс 12, 68, біля 37 мільйонів. В ліцеї вчитимуться учні 10-11 класів з усієї громади. Тут просторі класні кімнати, спортивна зала, їдальня, яких не було в приміщенні НВК, каже міський голова. Враховуючи те, що дітки в яких умовах навчалися, що не було ні спортивної зали, там ні кухні, нічого, сьогодні ми маємо по залу. Наразі все скомплектовано, класи скомплектовано, і ми з 2 числа вже чекаємо діток в цьому закладі. Тут дуже великий потенціал кадровий, тут дуже високий рівень освіти дітки отримували, і нами було прийнято рішення створення на базі цього закладу ліцею. За його словами, це перша черга будівництва, друга черга – побудова й облаштування спортивних майданчиків. Загалом в Славуті, каже, 4,5 тисячі дітей, які навчаються в 8 школах і 9 дошкільних закладах.